слухати ж далі. Тут люди є. Доброго дня, поліція. На евакуацію до міста Лисичанська, потім до Львова. Ну, щоб з ногами, зі спинами, ми вже ні. Наскільки? Троє. А у будинку ще є хтось? Не знаємо. Ну, больні сюди не ходять, не можуть опуститися. На третьому етажі, по-моєму, є ще теж. Ну, там... Давайте вам за... Как дела? Как дела? Дела прекрасно. Пожалуйста. А, вообще в каждом чек. Берите, сколько унесу. А, ну все. Овощи. Я бы свет вордовый.